Детальніше про ситуацію і в акваторії Чорного моря, і на українському узбережжі будемо говорити далі, зокрема, з нашим гостем. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Олександре, доброго дня. Вітаємо вас, пане Олександре. Хочу вас поцікавитися, наскільки мені відомо, ви одесит, якщо не помиляюсь. Те, що зараз відбувається з Одесою, як ви переживаєте? Так само, як і будь-яке інше місто, переживає повномасштабну війну. Той самий Харків, Запоріжжя, Херсон. Ми дуже добре розуміємо, що відбувається. І протистояти можна тільки спільно та тримаючи критичне мислення. Ну і безумовно, з допомогою з Збройним силам України. На вашу думку, яким чином ми можемо захистити Одещину, зокрема інфраструктуру портову, тому що ворог не припиняє гатити по портовій інфраструктурі, знищуючи не лише зерно, але і обладнання, яке нам потрібне для роботи. Так, для цього потрібні системи, яких у нас зовсім мало. Це і Петріоти, і Сампті, які здатні ловити, перехоплювати такі ракети, як Онікси, як Х-22. Наразі нам вони потрібні. Скільки таких систем здатні захистити Одещину? Так, саме так. Нам потрібні зенітно-ракетні комплекси, такі як ЗРК «Петріот» та «Сем-Ті». Навіть, скажу так, я б робив би акцент саме на «Сем-Ті», тому що саме «Сем-Ті» продемонстрували рекорд по перехопленню на наднизькій висоті ракети на швидкості більше ніж 3500 км на годину. Вони перехопили ракету таку на висоті 5 метрів над поверхнею води. Тобто морську ракету. Це саме такий функціонал у П-800 «Онікс», який використовують російські окупанти з берегових комплексів «Бастіон». І «Сем-Ті» в даному випадку краще підходить саме для Одещини, так, для Одеської області, ніж, ну, наприклад, для більш такої сухопутних районів, того ж з Київської області, Харківщини, Запорізької області. Там більш все ж таки ЗРК «Петріот», їх функціонал більш ефективний. Скільки треба, різні можуть бути оцінки, дивлячись на те, що саме будемо захищати, який саме обсяг, який саме повітряний простір необхідно захистити над всім містом, ну хоча б дві батареї, щоб мати ще буфер безпеки для міста, хоча б дві батареї. А батарея може бути 6, 8, 10 пускових, ну, наприклад, як у ЗРК «Петріот», 6, 8, 10 пускових. І можуть бути навіть, скажімо так, обмежена батарея – це 4 пускових. А скільки таких батарей ми зараз маємо в Україні? І скільки в перспективі світ нам може надати? Скільки їх у світі? Якщо говорити про батареї саме «Сем-Ті», то це зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений на початку 2000-х років. До речі, він саме розроблявся для перехоплення безпосередньо балістичних ракет, базово. Тому він проти балістичних ракет дуже ефективний. Але їх невелика кількість у порівнянні з ЗРК «Петріот». ЗРК «Петріот» на сьогодні у всьому світі більше ніж 1700 пускових. У США на бойовому чергуванні знаходиться більше ніж 1100 пускових ЗРК «Петріот». Тому, якщо ми говоримо про можливості по кількості, то можливості передачі пускових ЗРК «Петріот» набагато більші, аніж, наприклад, «Сем-Ті». Але якщо посилення протиповітряної оборони в Одесі сприятиме захисту портової інфраструктури, що ми розуміємо, то навряд чи воно якось вплине на судновласників, на страхувальників судновласників, які будуть спостерігати за повітряними боями, наприклад, там в акваторії, нехай там 50-100 кілометрів, але регулярно літатимуть в порт ракети, і вони регулярно збиватимуться, будуть постійно якісь битви в небі. Як ви думаєте, яким чином можна розблокувати роботу портів у такій ситуації? Загроза для портів, звісно ж, на сьогодні це удари ракетної зброї з боку російських окупантів. Якщо вони будуть продовжуватись, то виключно тільки підвищення ефективності протиповітряної оборони може зменшити ризики саме для портів. Але повномасштабна війна йде в Україні, і якоїсь 100% безпеки бути не може. Ми маємо справу з неадекватним маньяком, якою є Російська Федерація. Ми бачимо, що навіть якісь домовленості з ними, вони ніколи не закінчуються саме так, на яких умовах ці домовленості вкладаються. Тому, скажімо так, на свій страх та ризик. Безумовно, це було і раніше, це було у 2022 році, коли працювала зернова угода. Це також були відповідні ризики. Чорне море на сьогодні, воно дійсно небезпечне та екстремальне. Так само, як і будь-який наш
порт. І це розуміють і судновласники також. Не лише ракетами атакують росіяни Україну і Південь. Шахеди кожного дня летять на територію України, зокрема до Києва летять шахеди. Ми пам'ятаємо, який був травень насичений. Обстріли ракетні, шахеди кожного дня, кияни спали вночі по 3 години. І ми бачимо, як ворог знову продовжує тероризувати, атакувати Київ шахедами. Вже 8-ма така масована атака. Яку мету переслідують зараз? Тому що ми вже показали, що ми здатні відбиватися, ми збиваємо ці шахеди, то чому все ж таки продовжують їх відправляти? Буду відвертий, я б не назвав її масованою, яка була цієї ночі, але загально дрон камікадзе – це не просто об'єкт, який летить, який повинен знищити якусь ціль. Бо кожен з цих дронів, він має координати тієї цілі, яку він повинен знищити, так чи інакше. Є ще й супутні відповідно задачі. Це, наприклад, розвідувальна діяльність. Вони проводять розвідувальну діяльність під час того, як долають свій маршрут, наприклад, вскриття протиповітряної оборони, вскриття наших засобів ППО, фіксація, де їх було знищено, що саме їх знищило. Наприклад, це була зенітна самохідна установка, або це був якийсь комплекс малого радіусу дії, який це був комплекс, зенітно-ракетний і так далі, таке інше. Вся ця інформація може бути повноцінно проаналізована, сформована мапа, називаємо її так, мапа розміщення або мобільних груп цих саме, які здійснюють полювання за дронами, або зенітно-ракетних комплексів відповідно. І буде прокладання відбуватися маршрутів наступного удару чи або нальоту шахедів, або удару ракетного вже відповідно до тієї інформації, яка була зібрана. Тобто це і розвідувальний елемент також. Повертаючись до ситуації на півдні країни, знаменитий теоретик військовий фон Клаузевіц писав, що тактика – це використання ресурсів для ведення боїв, а стратегія – це використання боїв для ведення війни. Ми бачимо, що тактика росіян – це зараз використання ракетного озброєння, дронів і всього іншого для того, аби завдати максимальних збитків портової інфраструктури. На вашу думку, у чому стратегія? Навіщо от такі масові руйнування зараз Росія вчиняє? Ну, я скажу так, зараз робиться акцент саме на зерні, так? Зерно. Що таке зерно? Експортний продукт, який дозволяє функціонувати економіці України, але при цьому цей експортний продукт йде саме куди? Він йде в Африку також. Ось згадаємо про цей континент. А що таке Африка? Це дійсно континент, в якому на сьогодні у Росії досить міцні позиції. На жаль, багато хто нещодавно спостерігав за усім шабашем в Санкт-Петербурзі, де Путін зустрічав представників Африки. Ну, багато хто з експертів, на жаль, недооцінював загрозу цих зустрічей. Хтось навіть назвав це ляпасом Путіну і все таке інше. А між тим, Центральна Африканська Республіка, Еритрея, Сомалі, Буркіна-Фасо, Малі, Лівія, саме Східна Лівія, там, де військовий злочинець Каліфа Хафтар знаходиться з Лівійською національною армією. І багато-багато інших країн вже давно знаходяться під патронатом Росії. Там знаходиться приватна військова компанія «Вагнер», яка контролює ситуацію. І не тільки там. Вже і Судан. Відбулись процеси, які дестабілізували Судан, і він вже контролюється фактично частково Росією. Нігер. Усі бачимо, що там відбувається в Нігері. Нігер також, зараз був представник Нігера в Малі та зробив запит на розміщення в Нігері кого? ПВК «Вагнер». І вже є, відповідь відповідна. Чат буде наступним і так далі. Розповсюджується вплив Росії. Це перший момент. Але це перший момент впливу. Другий момент – це вже експорт зерна та продовольча криза, яка може виникнути в Африці. Що таке продовольча криза? Продовольча криза – це економічна дестабілізація, політична дестабілізація. Саме ті методи, які використовує Росія, щоб інтегрувати свої проросійські елементи, активізувати своїх агентів. Після хаотизації – це голод, громадянські війни. До чого ведуть громадянські війни та голод? Вони ведуть до великої кількості біженців. Куди біженці будуть тікати? Мільйони біженців. В першу чергу в Європу. Дестабілізація Європи на міграційній базі. Сирія, 2015 рік. Росія вводить свої війська в Сирію офіційно. І Європу
Що сталося в Європі? Була хвиля біженців, мільйони біженців з Сирії, яка була дестабілізація на той час Європи. Але це тільки початок. Після цього, після дестабілізації Європи, треба якось Заходу займатися Африкою, де поступово виникають такі не тільки громадянські війни, а й великі війни між різними групами впливу. Більш того, виникають терористичні організації, такі як ІГІЛ. Ну, для Африки це Боко Харам. Аналог і так далі, і так інше. Ну, це повна дестабілізація цілого континенту, на яку буде привертатися уваги вже і Заходу, і не тільки, і дестабілізуватися буде Захід. Тому, здавалося б, всього-навсього, комусь здається там за тисячі кілометрів, що це удари по портам Одеси, там, Дунайським портам. Це їх не стосується. Насправді це стосується багато кого. Це майже, я скажу так, нанесення ударів по Одесі та Одеській області, по портовій інфраструктурі та зерновим хабам – це велика геополітична проблема світового рівня. То невже на Заході не бачать цієї великої проблеми, яка розростається? На Заході не бачили багатьох проблем, які насправді існували. Якби на Заході дійсно б реагували так, як треба, вони б почали діяти. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про Африку, просто як приклад. Тільки коли Росія почала заходити в регіон Сахеля, вже Франція повинна була працювати над тим, щоб цього не дозволити Росії. Франція не зробила нічого, і зараз що ми бачимо? Франція поступово, вона залишає регіон Сахелю. Африка на крок до великої війни. Так само було і з Росією, фактично, коли вона спричинила спочатку дестабілізацію багатьох регіонів за межами Російської Федерації, потім, коли вона в 2008 році здійснили інтервенцію в Грузію. 2014-й це вже була гібридна війна проти України, але Захід, він реагував досить кволо. Навіть станом на 2014-й це була недостатня реакція. Росія відчула те, що їй дозволено багато що. У 2022-му ми бачимо, чим все це закінчилось. На вашу думку, наскільки вірогідно, що Росії вдасться досягнути якихось відчутних результатів на цьому африканському напрямку в дестабілізації Заходу? Тому що ви зазначили, що вважаєте це пріоритетним завданням росіян в Африці сьогодні. І яким чином можна завадити росіянам реалізувати цю стратегію? Чи є якісь способи зараз? Поки що завадити може тільки колективний Захід, знову ж таки, міжнародна коаліція. Поки що це ще можливо. Поки що це невелика війна на всьому континенті. Реакція повинна бути не тільки там, наприклад, від Франції, для якої Нігер це фактично плацдарм її історичних інтересів. Ні. А повинна бути загальна реакція на всі ці дії. Наприклад, дуже цікавий момент. ПВК «Вагнер» фактично є основним інструментом домінування Росії в Африці. І якщо ПВК «Вагнер» об'явити терористичну організацію, то усі країни міжнародної коаліції мають право наносити удари по об'єктам ПВК «Вагнер» в будь-якої точці земної кулі. То чому цього не зроблять? А тому що США тоді, якщо об'явить ПВК «Вагнер» терористичну організацію, а ця терористична організація, вона фінансується ким? Росією, уже офіційно, бо це Путін заявив, скільки десятків мільярдів було витрачено саме на, навіть сотні, я скажу так, на ПВК «Вагнер». Отже, таким чином керівництво Росії також. І Росія – це терористична держава. А якщо це терористична держава, то це великі дипломатичні проблеми з, наприклад, знаходженням Росії в ООН, в Радбезі ООН і так далі, і так інше. Тобто велика ось таких політичних, дипломатичних проблем, на які вирішувати, які на сьогодні Захід ще не готовий. А які плани Росія має на тих вагнерівців, які зараз знаходяться у Білорусі? Вони там тимчасово і потім перекочують до Африки? До Африки я не думаю, що вони усі перекочують. Зараз в Білорусі трохи більше, ніж 5 тисяч вагнерівців. А є ще частина, яка знаходиться на території Росії, там приблизно десь 20 тисяч, умовно кажучи, там в різному статусі.
Їм вистачить ресурсу, навіть не, якщо навіть не забирати з території Білорусі якогось угруповання, якусь частку цього угруповання, їм вистачить і власного ресурсу, щоб насичити там Нігер, Судан, ну, в перспективі Чад також може бути, і не тільки. Поки що їм цього ресурсу вистачає. Тому в Білорусі вони будуть на своєму місці знаходитися ще деякий час. Але ми бачимо, що використовується Вагнер для провокацій на польському кордоні. Тому що були повідомлення від Моравецького, що вагнерівці рухаються в бік так званого коридору між Калінінградом і територією Білорусі. Була інформація про те, що підтверджений факт, що білоруські гелікоптери перетнули повітряний простір Польщі надовго на низькій висоті і швидко повернулися назад, але залетіли на 3 кілометри, що, як на мою думку, свідчить про свідомість цієї акції. І в інтернеті була фотографія бійця Вагнер поблизу прикордонного стовпчика польського. І все це відбувається впродовж достатньо короткого часу. Це був польський прикордонник, але йому прифотошопили саме шеврону Вагнер. Це був Дякую, файк. Що ви це роз'яснили, тому що я от якраз клюнув на цю провокацію. Але тим не менш, використання Вагнера на території Білорусі з метою дестабілізації Польщі або... Це їх функціонал. Це їх функціонал. У цьому напрямку як може ситуація розвиватися? Ну, максимум, що може бути, на мій погляд, це максимум диверсійно-терористична діяльність. Але не якийсь там прорив Сувалського коридору, вихід на Калінінградську область по трасі 651 на буханках та пікапах з кулеметами «Максим», або там Жешов, так, ще майже 200 кілометрів від кордону з Білорусі, вони будуть проходити, так, ось вагнерівці по території Польщі, а поляки будуть дивитися, як вони будуть це робити. Ну, усі ці розмови про те, що вони там є якоюсь потужною ударною групою, яка може собі дозволити і Сувалський коридор, і Жешов, та і взагалі на Варшаву піти, ні. А ось що вони можуть собі дозволити, то це диверсійно-терористична діяльність. Дійсно, вони можуть перетинати кордон з Польщею та Білорусію та в прикордонній смузі, ну, наприклад, влаштовувати міні-пастки. Міни, там, фугаси, розтяжки по маршруту патрулювання прикордонників польських. І таким чином здійснювати терористичну діяльність на території Польщі. А щодо гелікоптерів, ну це також елемент провокації вже з боку Білорусі. Ну, дійсно свідомої провокації, тому що ці гелікоптери, вони йшли на надніській висоті. Вони йшли на надніській висоті, щоб їх не було, щоб було менша ворогідність, що їх зафіксує та буде супроводжувати польська ППО, бути непомітними для РЛС. Так воно і сталося. Але бути помітними для людей на цій висоті, щоб їх бачили. Ну, вони були помітними для людей, їх засняли, так, дійсно. Але головне, щоб їх не помітили ППО, бо ППО може і спрацювати, насправді, на упередження. От, бо насправді, то Польща, вона не в стані війни, тому усі такі дії треба узгоджувати з командуванням. Тобто сам розрахунок зенітно-ракетного комплексу, він, якщо країна не в стані війни, він не може ось так взяти і пальнути, по-перше, що там перетинає кордон. По-перше, треба вийти на зв'язок, повідомити, що, ну, ви знаєте, ви тут в наш повітряний простір залетіли. Якщо вони не будуть відповідати або будуть агресивно відповідати, ну, тоді вже узгодження з командуванням на постріл. Ну, і робиться пуск безпосередньо. Тобто, це така процедура насправді. Але головна мета була продемонструвати, щоб нервували у Польщі, щоб нервували в Європейському Союзі, та продемонструвати, що ось ми можемо таке собі дозволити. Це провокаційна, скажімо так, це провокаційно маргінальна тактика режиму Лукашенка, який знаходиться під повним патронатом на сьогодні та керуванням з Москви. Але ж ці провокації, вони не можуть відбуватися постійно. Має ж бути врешті якась реакція. Ну, реакція – це підсилення, наприклад, кордону Польщі з Білорусію. Як на мене, взагалі, я не радник, звісно, Польщі, але, ну, кордон з Білорусію треба ліс метрів на 100-150 вирубити і замінувати протипіхотними хоча б мінами. Усю цю ділянку 100-150 метрів вздовж цього кордону з Білорусі, щоб унеможливити проникнення диверсійно-терористичних груп та інших якихось провокацій. Ну і з мігрантами також вирішиться проблема, бо коли 1, 2, 10 залишиться без кінцівок, ну, вони одразу не будуть мати бажання перетинати кордон між Білорусією та Польщею.
На вашу думку, як слід реагувати країнам НАТО на подібні провокації? Тому що ми бачили, наприклад, реакцію у 2015 році з боку Туреччини, коли був збитий російський винищувач серії СУ. І рішення ухвалилось там буквально за 10 хвилин, про що розповідав Ердоган. І ми знаємо, що Захід публічно говорить про те, що не хоче провокувати Росію на якісь дії, які могли б спричинити до виходу війни за межі території України. Ну, випадок Су-24 – це не найкращий приклад, тому що він був збитий в повітряному просторі Північної Сирії, там, де відбувалася саме операція турецька. Так? У Турції, у Туреччини свої погляди на приналежність саме Північної Сирії. І ми це дуже добре знаємо. Загальна реакція НАТО, вона може бути на рівні дипломатії. Тобто, знову ж таки, це такий епістолярний жанр, називаємо це так. Тому що реакція таку, як жорстку, яку ми розуміємо, вона, це що? Це п'ята стаття колективної безпеки. До речі, а коли можлива така жорстка реакція? От що мають вчинити ПВК, вагнерівці? Ну, коли вони зайдуть на територію Польщі та почнуть собі прокладати шлях по Сувалському коридору до Калінінградської області. Інші гібридні операції, ні, це не привід для цього. І Північно-Атлантичний альянс максимум, що може зробити, якщо будуть розпочинатися оці гібридні операції диверсійно-терористичного, обмеженого якогось там характеру, це четверта стаття. Вони збираються колегіально, збираються свій капітул і починають вирішувати про підвищення оборони на якійсь ділянці кордону, підвищення там ресурсів військового характеру і так далі, і так інше. Але саме якісь бойові дії по п'ятій статті можливі тільки під час відкритої агресії та вторгнення. Ну, повертаючись до, тільки у нас буквально 30 секунд на відповідь попрошу вас, повертаючись до ситуації СУ, який був збитий в 15-му році, Ердоган сказав, що його збили за те, що він залетів в повітряний простір Туреччини. Тобто він порушив повітряний простір Туреччини, теж країни НАТО. І так, дійсно, він був збитий вже за межами цього повітряного простору. На вашу думку, подібний інцидент зараз, якщо відбудеться? Ну, наприклад, залітає якийсь там, я не знаю, може бути і російський гелікоптер, який залітає на територію Польщі з території Білорусі. Зараз, якщо таке станеться, що буде? Буде те саме, що ми бачили в 15-му році, коли погрожували, нічого не зробили, чи реально може загорітися? В першу чергу повинно бути попередження тому, хто перетинає кордон. Знову ж таки, вони не в стані війни. Скажу навіть так, Туреччина тоді зробила, ну скажімо так, взагалі некоректно. Вони повинні були спочатку повідомити пілоту, що він перетинав кордон з Туреччиною. Але про те, що повітряний простір Туреччини був, його перетнув Су-24, про це заявляв саме тільки Ердоган. Ось так. Але той факт, що російська авіація, коли вона діяла саме в Північній Сирії, вона часто перетинала повітряний простір Туреччини. Так, це було неодноразово. Це правда. Коли вони робили віражі, виникає питання, чому було збито тільки один Су-24. Це був прецедент тоді. Це був прецедент для подальших дій та вже, скажімо так, виклик Росії на двосторонні домовленості по питанню, а що діяти в Північній Сирії, у кого буде яке місце саме в цьому регіоні. І вони вирішили це. Дякую за те, що приділили час для того, аби відвідати нашу студію сьогодні. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був гостем Національного телемара.